Бінго! Звісно, я зараз зроблю базові худаки, швиденько їх продам. У мене буде багато грошей. Я беру 5 тисяч гривень з кредитної карти. Це перша партія, 10 худаків. Я підприємець, я дизайнер. І насправді це була моя перша помилка. Я розкрила питання чи ні? Великі справи з малого. Проект про людей, які ризикнули і вклалися у власну справу. Кожен випуск – це історія малого бізнесу, де ви почуєте не про успішний успіх, а про реальний досвід підприємців. Мільйони жінок бояться почати. Бояться, що сім'я і діти залишать їм лише тишу вночі без власних мрій. Але можна інакше. Привіт, мене звати Альона, і сьогодні я розповім свою історію бізнесу. Засновниця маленького бренду одягу Дейзі. Дезі – це ж з італійської дезідеріо і перекладається як бажання. Дружина і мати 3 діточок. Коли більшість боїться починати, вона не дозволяє страху зупинити себе. Починала свою справу наша героїня у себе вдома. Поки діти бавилися іграшками і вчили уроків, вона розробляла перші дизайни одягу. Головний контент-мейкер свого бренду. Сьогодні її бренд не просто одяг, це історія про жіночу силу, легкість, почуття гумору і віру в те, що майбутнє будується власними руками. Як я? Гарно? Ай, Боже, поможи. Я дуже добре пам'ятаю той день, з чого все починалося. Справді, Дезі мав бути брендом дитячих суконь. В мене тоді була маленька Даша, старша дочка, і я думаю, я буду шити для неї. Маленька дівчинка у дуже гарних таких ошатних сукнях. Моніторю моїх знайомих і друзів, я просто розумію, що напевно я не зможу це реалізувати. Я ж сама не вмію шити. Я не кравчиня, не закрійник. У мене навіть освіта медична. Яким боком я до всієї цієї справи? У мене є тільки моя ідея, яку я можу в принципі показати на папері або пояснити на словах. Що мені робити? І я листаю Інстаграм, і тут мені випадає дуже відомий український бренд. І я побачила там худаки, спортивні костюми, я думаю, бінго! Звісно, я зараз зроблю базові худаки у якихось універсальних моделях, універсальних розмірах, унісекс, обов'язково, щоб підійшло і дівчатам, і хлопцям. Швиденько їх продам, бо це всім треба, всі таке носять. І в мене все вийде, в мене буде багато грошей, я буду це все, значить, розвивати. І насправді це була моя перша помилка. Я беру 5 тисяч гривень з кредитної карти, купую тканину в 3 кольорах, тобто в мене є одна моделька, 3 кольори – молочний, блакитний і такий темно-зелений. Я почала ходити просто отак по знайомим, по всім наобум, з ким спілкуюсь, тим і говорю, що я хочу шити, мені потрібна кравчиня. І ще й бажано, щоб вона була і конструктор, тобто мені потрібно не просто зшити, мені потрібно розробити лекала. Це я вже потім все дізнавалась, розумієш, по ходу. Я ж не знаю взагалі, як це все відбувається. Я в інтернеті там познаходила якусь інформацію безкоштовну, а зараз я це все на практиці випробую. Напевно, взірців 3-4 у нас точно було невдалих. Тобто це або тягнув капюшон, або тканина була дуже масивна, або кишені у нас так просто вилазили з-під подолу худіка. Я всі доносила, звісно, знаєш, собі береш з якоїсь розробки, все, що незручно, ти доносиш. І ось, напевно, вже на 4-й, на 5-й раз я все ж таки познайомилася з дівчиною, яка вже, так можна сказати, взялась конкретно за цю справу. Тобто вона й могла коригувати лекала, вона могла дати мені якусь пораду, а не просто виконати те, що я роблю. Вона могла, можливо, на початку поділитися якимось постачальником, навіть де мені там закупити затяжки або резинку, ось такого формату. І ми починаємо працювати. Все, перша партія, 10 худаків. Я просто в захваті, думаю, я вже починаю, я підприємець, я дизайнер. Все, працюємо. І стикаюся з тим, що базова база
ну вона не також комусь і потрібна. Якщо це ми говоримо не про родичів, друзів, мам, пап, тьоті, дядь. І тут моє перше розчарування, воно не так заходить, і ще й плюс у мене дуже висока ціна. Все через те, що я хотіла взяти різну тканину, і мені довелося її купувати на роздріб. Ціна за метр висока, а мені ж треба туди закласти і тканину, і роботу швачки, закласти ще якийсь бюджет на таргет, ну і щось собі, правда, треба заробити на початку. І його ніхто не купує, бо воно виходить дорого. Ну, зараз, здається, 5 тисяч гривень – це невеликі гроші, але насправді, коли ти мама в декреті, і ти всі ці гроші тянеш із сімейного бюджету. Вони не лежить у мене якась фінансова подушка, я їх беру із сім'ї, і для мене це також були тоді великі гроші. Я дуже хвилювалася, що в мене отак не вийшло все швиденько, от я вигадала і продала. Так. Що тепер? Мені найважче, напевно, вдається це розподілити бюджет. Я б сказала навіть так, от дивись, яка ситуація, ми ж виробники. Як взагалі відбувається процес? Тобто зараз ми вже шиємо моделі, які будемо продавати на Новий рік, а через 2 тижні вже будемо думати, що ми будемо продавати весною. Ми маємо нашити склад, а це все заморожені кошти. І ти маєш заздалегідь подумати про те, що захочуть купувати люди. Найважче заздалегідь подумати про те, які будуть тренди. По-перше, що буде гарно продаватися, тому що ти маєш закупити тканину, раз, дати роботу швачкам-конструктору, вони всі відшиють, все зроблять, свою роботу виконають, ти маєш заплатити їм за це зарплату, звісно ж. Потім ти ще маєш закласти бюджет на маркетинг і на просування. Зараз у нас це виходить близько 25-30% від загального оберту. Так, ти маєш ці кошти закласти, і тільки потім ти починаєш продавати. Ще закупила, звісно, там рекламу у блогерів, у UGC-креаторів, назнімала фото, відео, контенту, все це. І тільки потім тобі ці кошти починають повертатися. А можуть і не повернутись. Буває так, що по цій ціні товар не продається. Ти починаєш щось десь коригувати. Можливо, там бюджет на маркетинг зрізаєш для того, щоб не чіпати там РРЦ, рекомендовану роздрібну ціну. Або починаєш робити знижки. Або ти нашила більше, ніж змогла продати. Також тобі треба зробити знижки для того, щоб допродати ось цей склад. Бо насправді це все ваші заморожені кошти. Якщо ви в цей сезон його не продали, ви будете з ним сидіти до наступного сезону, а в наступному сезоні люди захочуть якісь новиночки, захочуть щось цікавіше. Тут, в принципі, онлайн і виграє тим, що ми можемо відшивати там 3-5 якихось моделей, які ми знаємо, що вони зайдуть, а в офлайн-магазинах і в шоурумах у тебе має бути гарний вибір, постійно змінюватись товар, постійно змінюватись асортимент, щоб, умовно, там людина прийшла раз на 2 тижні і вона вже змогла знайти для себе щось цікавеньке. Так. Я розкрила питання чи ні? У мене був такий факап буквально в цьому році. Я закупила тканини на 100 тисяч, це натуральна тканина штапель. І модель така універсальна, в принципі, сукня на резиночці, все гарний рюш. Трендовий колір також був влітку, це лимонний. У нас був лимонний і рожевий. Класні лекала, розмірна сітка до 4XL, а вона одну не заходить. Ну, дівчата її не купують. І я і тканину викупила, і з кравчинями розрахувалася. І вже треба нове щось закуповувати і продавати. А це не продалось. Що мені з ним робити? І тоді вже сидиш і робиш якісь фокус-групи, стратегічні сесії, що нам робити і як донести цінність. Ми навіть... Ось такий лайфхак розкажу, як ми виходили з цієї ситуації. У нас там був V-образний виріз, і дівчата, які з пишними гарними грудьми, вони хвилювали, що ось у них буде роз'їжджатись. І ми клали всім ось такі маленькі брошечки, які буквально така, як
знаєш, голочка. Значки такі різні були. І ось такі маленькі брошечки ми клали і кожному про це говорили, що ми вам покладемо, не хвилюйтеся. Це допомогло в певній мірі. Так, уявляєш, ось така дрібничка, яка, ну скільки ця брошка там коштувала в закупці, не знаю, здається, гривень 5 або 7. І ось така дрібничка, 7 гривень на сукню, і вона також допомагала вирішувати це питання. Так, з клієнтом також у нас була історія. Я зробила дуже багато зі своєї сторони, а клієнт залишився все одно незадоволений. Історія в чому? Коли у нас був шоурум, ми не могли просто фізично заповнити його асортиментом. І звісно, що деякий товар я перекуповувала у інших виробників. Це нормальна історія, я не перешивала туди свої бірки. То і був бренд, у кого я купила. Без проблем, для мене це взагалі нормальна історія. Дівчина купила у нас куртку. Взагалі їх класно розкупили, я закуповую ще одну партію, і я розумію, що через 2 тижні у нас починається повернення на них. Кнопки, випадали кнопки. І одна дівчина повертає, я їй пропоную, ми зробимо вам ремонт за свої кошти. Добре, давайте спробуємо, ми робимо їй ремонт за свої кошти. Вона приходить забирати куртку незадоволена, їй не подобається. Каже, я хочу повернути кошти. І я для того, щоб не втрачати репутацію, повертаю їй кошти, говорю, так, звісно, це мій факап. Я недостатньо перевірила ці куртки. Можливо, треба було вдягнути на собі, поносити, потестити. Але коли у тебе шоурум і скільки клієнтів, ти фізично не можеш потестити кожну річ, походити в ній і дати якийсь фідбек клієнтам. І я повертаю повну вартість, хоча вже пройшло більше 14 днів. І тобто ми її ремонтували за свій рахунок, їй все одно не сподобалось. Ми їй повертаємо кошти. Вона ще так в шоурумі посміхнулася, сказала «добре, дякую». А коли в тіктоці я виставляла якийсь відос, про щось ми розповідали, вона сказала, ну якість у вас взагалі-то жахлива. Я кажу, почекайте. І говорю, можете, будь ласка, розповісти детальніше про історію? Вона говорить, що я купувала у вас куртку і була жахлива якість. Я кажу, треба було звернутися до менеджера або до консультанта, ми б вирішили цю ситуацію. Ми взагалі не залишаємо жодного клієнта в ось такій незручному становищі, ситуації. Ми завжди йдемо на зустріч і пропонуємо якісь шляхи вирішення. І вона пише, що кошти мені повернули. Я кажу, почекайте. Тобто ви повернули куртку, якій був уже майже місяць, ви походили в цій куртці місяць, ми вам її відремонтували, не сподобалось, ми повернули кошти, і ви залишилась незадоволена. Ви не залишилась задоволеною якості цієї куртки, але наш шоурум і наш бренд зробив все, для того, щоб ви залишились задоволеним клієнтом. Ви не втратили жодної гривні. Вона ще написала, я тоді була вагітна. А я тоді була вагітна, коли відповідала на ось ці коментарі, розумієш? І, до речі, що саме цікаве, коли я була вагітна, найбільше хейту припало саме на цей момент. Жодного разу не плакала тоді від цих хейтерських коментарів. Дуже часто мені ще писали, що я жирна, що я виставляю відоси, поросеночек, ти так негарно вдягнулась, у тебе пузо видно. А я на 8-му місяці вагітності, я яка можу бути? Звісно, що я з животом, а як інакше? По-перше, ти маєш чудово розуміти свого клієнта, хто він, ось його портрет. Це мама, яка сидить в декреті і їй потрібен спортивний костюм для того, щоб вийти на прогулянку. Все, якщо ти знаєш, що вона його купує, ти і транслюєш цей креатив на неї. Звісно, що треба порівнювати свої доходи і витрати. Це ми зараз не беремо до уваги, це само собою. Ваша фінансова модель має бути зрозуміла саме вам. Але знати свого клієнта, знати його потреби. У нас, наприклад, найходовіші розміри – це 2XL, 3XL, 4XL. І це не спортивні костюми, щоб ти розуміла. Це там шкіряний топ з пакуса, або це костюм приталений силует.
Так, ми знаємо своїх клієнтів, і в нас вже є своя база. У нас з'являється якась новинка, ми вже одразу просто прописуємо в нашій базі, що ось з'явилась ось така розмірна сітка. Вони купують, ми ще не таргет, нічого не запускали, бо ми вже знаємо потреби наших клієнтів. І ви проаналізуйте, для кого ви. Майте свою чітку нішу, тобто ви не база, ви не для всіх. Це неможливо, щоб ваш товар підійшов абсолютно всім. Не соромно продавати дешевий сегмент, це не соромно, це зараз також ось в період війни це гостра потреба навпаки, де люди потребують таких низьких цін. Або ви там тяжелий люкс, лакшері, це також має місце бути, але і транслювати ви маєте його по-багатому, щоб це було дорого, смачно і його хотілося купити. Знайте свою аудиторію, зробіть собі портрет, ось прям виділіть день, для кого я продаю, хто у мене хоче купити. Поспілкуйтесь зі своїми знайомими, чого вони у вас беруть або чого не беруть, що їм не підходить, матеріал, ціна, модель і все. І у вас буде чіткий план, що я зараз буду виготовляти або перекупляти, це ми, виробники. Також абсолютно нормально, якщо ви просто перекупите Турцію, наприклад, ту саму, і будете транслювати у себе і продавати. Можливо, це навіть і легше зараз, якщо чесно. От про легше дихати, це прям вопросик такий, да? Коли стало легше дихати, дивись, що стосується фінансової сторони, чим більше у тебе оберт, тобто чим більше у тебе товару ти реалізовуєш, звісно, ти бачиш ці кошти кожного дня, як вони заходять. У тебе вже є якась регулярність, ти можеш на щось розраховувати. Ось тут легше, так? Коли виріс об'єм, коли ми виросли, коли стала більша команда, коли я можу на них розраховувати, я кажу, треба терміново, нам треба 20 костюмів. І вони це роблять. В цьому випадку легше, але також і відповідальність одразу на іншу чашу вагів, знаєш, вона лягає. Тому що, знову ж таки, це все матеріали закупи, зарплати, виплати, оренда. Чим більше ви стаєте, вам потрібно більше приміщення, вам потрібно більше золота, знаєш, вам потрібно більше обладнання, машинок і всього. Ось, напевно, вже через рік, от тоді, коли вже були ось ці продажі регулярні, бо 2-3 продажі в тиждень я то не рахую. А коли я зняла перший офіс, 3000 гривень. Кажу мамі, мам, я знімаю. Вона, боже, доця, за що ти будеш платити його, виплачувати? І от коли я вийшла з дому і перейшла уже, я знімаю офіс, у мене вже люди, яким я плачу зарплату, все, воно отак пішло. Я вже відчуваю відповідальність, бо коли ти сидиш отак вдома і думаєш, ще не пора. Я ще підготуюсь, я ще недостатньо знаю, все ти знаєш, все ти бери і роби. Просто бери і роби для того, щоб відчути ось оцю енергію, що воно рухається. Воно кудись іде. І рухаєш його ти. Ось ти ТЕЦ для своєї справи. Ти електростанція. Ти запускаєш і ти робиш. І все залежить тільки від тебе. Найперша комічна ситуація, що спала на думку, це коли ми зробили класну фотосесію. Я найняла модели, фотограф, студія, все. Ми там знімали 3-4 години, здається, і ми тільки тестили нижню білизну. А ця нижня білизна, вона із сіточки була. Це такі топи і бразильяночки, дуже гарні. І проходить декілька днів, а ми вже чекаємо, коли... І вони приходять, і я розумію, що один топ ми вдягнули на виворіт. І вся фотосесія просто з цим топом на виворіт. Прикинь. Я навіть не розумію, як ми його там не побачили. Часто так навіть собі говоримо, так, ти там правильно вдягнула, не на виворіт, не задом наперед, все окей. І ще така одна цікава ситуація була. В нас менеджерка вагітна була, пішла в декрет. І пише хлопець в Директ: хочу замовити сіточку парео для своєї коханої. Ми добре, давай дізнаватись розмір. Він каже, ви знаєте, я не знаю, а якщо я пришлю фотку, ви зможете по фото визначити, який розмір?
В принципі, можна спробувати. І він присилає свою даму повністю голою, з обличчям, з геніталіями, з усім. Вона дуже гарно стоїть в дверному прийомі. Менеджер: за що мені це? Я його блокую. Кажу: почекай, ми професіонали. Кажи, що підійде розмір LXL. Вона каже: що просто писати LXL? Кажу: просто пиши LXL. Вона пише: вам підійде розмір LXL. Він пише: точно? Каже: точно. Повна оплата. Ми ще не віримо, що це все реальна історія. Ми скидаємо йому реквізити, він оплачує. І, здається, ще купив 2 або 3 одразу. Все забирає. І щось на наступний день ми зайшли, треба було перевірити адресу. Фотки він видалив, але діалог збережений. Людина забрала, людина оплатила. Але ось такі трошечки ми обескуражились. Ти що? Письку ніхто не ожидал увидеть. Кредити для бізнесу. От дивись, якщо ти хочеш масштабуватись, тобто отримати щось те, чого у тебе ще жодного разу не було, то ти маєш зробити щось те, що ти ніколи не робив. Піти на цей ризик і взяти просто відповідальність за цей момент. Я за і кредити, і ми брали грант від держави. Уже половину я виплатила податками. І за позики, якщо у вас, можливо, є друзі, які можуть вам гарно допомогти, там безвідсотково дати якусь суму, для того, щоб ви могли зробити цей оберт. Я цим користуюсь, чесно, бо взяти, наприклад, навіть ось це обладнання, чи то ти береш його у розстрочку, там відтермінування, ти виплачуєш там маленьку суму кожного місяця, або взяти, от одна машинка коштує 20-25 тисяч гривень. На одну швачку треба 2 машинки, там прямо строчка Everlock. А ще мають бути спеціалізовані машини, як розпашивалка. Та взагалі стоїть 40-50 тисяч, от розумієш? І поки ти його назбираєш, так уже і не захочеться взагалі ніякий цех робити. Або ту саму тканину. Це також зараз можна зробити на оплату частинами. Але таким чином ти зможеш, якщо це про сировину ми говоримо, ти зможеш її взяти за дуже низькою ціною, а значить у тебе буде або більша маржа, або більш конкурентно спроможна ціна. Тому це також для тебе плюс. Або, якщо ми говоримо про обладнання, також вже сказали, що це можна на розтермінування, так? Або, якщо це грант, ти можеш взяти і в оренду приміщення, і обладнання, і на маркетинг витратити, і на рекламні послуги, розподілити цей бюджет. Звісно, що зараз на наших обертах грант 250 тисяч гривень я витратила, напевно, за 3 дня. Але 250 тисяч гривень, його також треба звідки взяти. І я все одно беру на роботу людей, я їх працевлаштовую і цими податками потім виплачую. Я вважаю, що ось така рука допомоги від держави, мені поки що я бачу тільки плюси звідти. Звісно, коли якийсь, можливо, неприбутковий бізнес, беруть, наприклад, ці кав'ярні на кожному розі, на кожному повороті, то тоді рахуйте свою фінансову модель, чи вийде воно вам в плюс чи ні. А для свого бізнесу, то я брала, залишилась дуже задоволена. Тільки мало, 250. Можна більше, пожалуйста? З 3 дітьми важко вести бізнес. Я не буду зараз розповідати про якихось радужних єдинорогів, що це все класно, діти слухняні уроки поробили, їжа сама наварилась, я не знаю, все прибралось, і я прийшла з мішком грошей додому. Ні, такого ще... На жаль, ні разу не було взагалі, напевно. Важко, але давайте проговоримо про самореалізацію. Діти щасливі тоді, коли щаслива їх мама. Покажіть своїм дітям, що ви можете і маєте бути щасливою, щоб діти знали. Єдине, що вони мають зробити в цьому житті, це бути щасливими. Як я справляюсь, можна сказати, що ніяк. В
плані того, дивись, ти або ідеальна мама, ти знаходишся вдома, ти печеш дітям пиріжки, робиш з ними уроки, там проводиш час, або ти гарний підприємець, ти знаходишся на роботі. Звісно, кожного дня я стараюсь, розумієш, сьогодні я тут, завтра я більше приділила уваги там. Час з дітьми не просто я сиджу в телефоні, а діти там граються поруч. Ось якісний час провести, запитати, як у них пройшов день, що було гарного, що було поганого сьогодні, обов'язково. Обов'язково розповісти, що у тебе сталося, бо мама це, звісно, завжди супергерой для своїх дітей, але вони також мають знати от реальну історію, чого ти сьогодні роздратовано прийшла додому, бо у тебе там, можливо, таргет, злив усі кошти, продаж не було, з чого тобі завтра його там брати, ось цей бюджет, щоб накрутити ось ці продажі, запустити цю машину, що тобі робити? Або у тебе ти працювала над якоюсь моделлю і вона не зайшла. Нехай ваші діти також про це все знають реальну маму, реальне ваше життя. Повірте мені, ось ця дитяча підтримка, я дуже добре пам'ятаю момент, коли я сіла ось так на сходах і так засмутилась, так сижу, з мене нічого не виходить, мені не вистачає грошей, я не знаю. Я пам'ятаю, Саня прийшов зі своєю копілочкою і каже, дивись, у мене є 47 гривень, я віддам тобі усі свої гроші, мама, не хвилюйся, все буде окей. Пораду, яку я б дала жінці, і вона тільки на самому початку, це максимально підсилити свій особистий бренд, розповідати про свою історію, про те, що вона створює, як вона це бачить, які взагалі почуття і емоції вона переживає. І коли ви отримаєте ось цю підтримку від вашої аудиторії, ви зрозумієте, що ви на вірному шляху і що все у вас вийде. Розвиватися в соцмережах. Якщо у вас немає якогось стартового капіталу, щоб ось так зробити якусь маркетингову стратегію і рушити, у вас є тільки ви, у вас є ваша ідея, а можливо ви вмієте щось виготовляти своїми руками, не так як я, і вже якийсь шлях до пошуку людини, яка б змогла реалізувати вашу ідею, уже скоротився. Перше, що ми не хвилюємось і не боїмося розказати, що ми на самому початку, ми усі там були. І повірте мені, людина, яка пройшла цей шлях і якась уже в неї є зараз точка, вона ніколи не посміється з вас, вона вас підтримає. Посміятись може та людина, яка ще нічого не зробила і не знає і не відчуває цієї цінності взагалі ось цього процесу. Тому не хвилюємось, робимо контент, розповідаємо про себе, підсилюємо особистий бренд собою, бо людина прийде до людини, і знімати дуже багато контенту. Спробуйте усі соцмережі, якась підійде для вас найкраще. Я знаю декілька підприємців, які взагалі працюють тільки в Тіктоці. Їм Інстаграм не цікавий. Взагалі Інстаграм, він більш така платна платформа. Це Тікток може просувати відео безкоштовно, якщо воно там зацікавило людей, тестову групу, і воно завірусилось і пішло. Знаю таких людей, які місяць працювали на один відос в Тіктоці, бо він вірусився, і замовлення і були. І моя колега шила одну спідницю, місяць або 2 точно, одну єдину спідницю. Весь цех, все виробництво шиють одну спідницю, бо один відос в Тіктоці зайшов. І вона там проговорювала, що я шию спідницю своєї мами. І ось, бачиш, така тепла історія, теплий початок, також про мама, дочка. Вона показала, там ось моя мама ходила в таких спідницях, я хочу повернути цей тренд, показала. До речі, потім бачила, що багато брендів копіювали її ідею, надихнулись. Так правильніше казати, надихнулись цією ідеєю і потім копіювали цей виріб. Умовно, дівчина, вона сама вміє шити, вона починає виготовляти сорочки, як їй взагалі ось набрати цей оберт. От
Вона вирішила, розпочинаю з сорочки, які її кроки подальші. По-перше, проаналізувати ринок, подивитися конкурентів, які моделі найкраще продаються. Це як зрозуміти? Ми заходимо на сторіночку цієї колеги, дивимось пост, який найкраще там питають, яка ціна, які розміри, як купити, як замовити. Аналізуємо, проходимо в Тіктоці, проходимо в Пінтересті, передивляємося, які будуть сучасні трендові кольори. Тренди – це теж така штука, вона така, знаєш, слизька. От якщо ти попадеш в потрібний час, в потрібний момент із своїм трендом, ти заробиш там гроші, от прям гарно. Можеш трошечки там на 2 тижні запізнитися, все, ти будеш сидіти із своїм трендом, нікому не нужним, знаєш, нікому він вже буде не потрібний. Ми все це аналізуємо, проаналізували, ми розуміємо там умовно, да, що сорочки картаті, наприклад, в шоколадному кольорі будуть заходити найкраще. Значить, вона думає, що я можу зробити з цією сорочкою унікального, індивідуального. От щоб я не була, як там Катя, Лена, Петя, щоб не така сама сорочка, бо Катя, Петя, Лена, вони вже відомі, а я ні. Чим вона буде краща? От зробіть їй якусь індивідуальну історію. Чого ваша саме класна? Що там, як ви шукали постачальника, все, можливо, в неї якась буде потайна кишеня, я не знаю. Можливо, це буде комплект для тебе сорочка і для песика, я не знаю, умовно. Ну, якусь таку прикольну історію. От зараз худіка, я теж бачила, худі, поняла, кінгурушка, отут ця кишеня розтібається, вона там носить свого песика. Клас! А тут іще кісточка така вишита, і там ім'я свого улюбленця. От ти прям кінгуру, ти своїм собака-дітьонишем ходиш до цій кишенці. Ну, це прикольно. Або якщо це худіки, наприклад, то всередині в капюшон там можуть якась підкладна тканина, там незвичайна. Придумай свою індивідуальність, чим ти цікава. От чого саме твою сорочку мають купити. Я дуже добре пам'ятаю момент, коли вперше опустились руки. Я тоді вже працювала, напевно, рік, але це все, знаєш, ну така робота була, ну, по-дитячому, як я тоді її собі називала, тому що в мене працювало декілька людей на фрілансі, там це людина, яка займалась інстаграм-сторінкою, декілька ось цих худів в мене було, декілька моделей. У мене був відкритий рахунок ФОП, ну, не було такого великого оберту там коштів, це було навіть до 10 тисяч гривень на місяць, тобто дуже мало. І починається повномасштабне вторгнення. Мені було дуже страшно на початку, і що цей бізнес, якого по суті нема, от я гралась там цей рік, і нічого не награла, грубо кажучи. Ну, було у нас там якась своя маленька клієнтська база, яка знала, що у нас гарна якість і все. Я приймаю рішення закривати свій бренд. Чоловік вивозить з дітьми нас до Польщі. Ми були там 3 місяці. Пам'ятаєш, тоді ще було ось зараз 2-3 тижні, все закінчиться. Ось була така віра, але менш з тим, і я пішла працювати на завод. Працювала на лінії, саджала саджанці. Прийшла на роботу в костюмі нашого бренду, в костюмі Дезі, і мені польки тоді казали: Алонка, який файний костюм. Я показала свою сторінку, розповіла взагалі, чим я займалась в Україні, яка у мене справа. Вони були в такому захваті, взагалі не могли повірити, що так все життя перевертається, і ти зараз ось тут працюєш і просто вивозиш дітей із країни. І на 3-й місяць я вже була впевнена точно, що ми повертаємось, що ми будемо продовжувати або починати продовжувати так всю цю справу. Я вже була на телефоні з чоловіком, з кравчинею. Я вже замовила тканини, він їй відвіз. Вона вже шила перші наші такі літні вже моделі. Це були футболки, шорти, дуже добре це пам'ятаю. Ми повертаємось 4 червня. Я просто щаслива, землі під ногами не відчуваю. І 6 червня ми дізнаємось новину. Мій відчим був на війні, і ми дізнаємось новину, що він загинув під Тошківкою. Для моєї мами це був величезний удар. Звісно, вона впадає в депресію. Для неї все це дуже важко, тому що
Вони жили вдвох, він для неї був як опора. І вона на ось цих хвилюваннях, на нервах вона захворіла раком крові. Вона все це дуже тяжко переживала, і я разом з нею, звісно, що я була завжди поруч біля неї, бо насправді це все дуже важко. Я дивилась на свою маму і просто розуміла, що їй навіть нема ще 50 років, вона нічого ще в житті не бачила, не пожила. І має зараз просто боротися за життя. Мало того, що ми вся Україна зараз боремося за своє життя. І вона бореться також. І я також дуже гарно пам'ятаю цей момент, коли я сиділа з нею в палаті. І розумію, що все, що я можу втратити, гроші, це взагалі нічого страшного. Наше найцінніше – це наша сім'я і ті, хто тебе підтримують. Це люди, які завжди поруч і вірять в тебе. А якщо у мене не вийде якийсь бізнес, це взагалі нічого страшного. Все, що ти маєш зробити себе щасливим. А ти цього не зробиш ніколи, якщо ти не будеш реалізована і не спробуєш. У нас ось ця історія про блогерів і про окупність, вона вже дуже відійшла. Якщо раніше можна було замовити рекламу у якогось відомого блогера, і вона тобі окупиться за один день, вже вся ця історія відійшла. Зараз блогери коштують дуже дорого, але це вже вся така, іміджова історія. Це якщо ти вже хочеш якесь ім'я і показати, що у тебе вже є кошти у твого бізнесу, щоб замовити рекламу у блогера. Про якусь медійність, можливо, про ось це все. Я також ставила на початку ставку на те, що я куплю дорогого блогера за 20 тисяч гривень. Тоді на початку для мене це були просто дуже величезні гроші. І я розумію, що у мене є одна відмітка в сторіс. В кращому випадку у тебе ще є один відос і куди з ним іти далі. Але раніше також можна було класно зіграти на тому, ти могла ось цей же відос і запускати на таргет. Зараз у нас уже блогери також за це беруть окремо кошти, тобто для використання цієї рекомендації блогерської, для того, щоб використовувати її в таргеті. Тобто ти викупаєш права на ось цю рекомендацію. Уявляєш? Я взагалі-то думала, що це має входити в цю вартість. А ні, якщо ти хочеш ще запустити таргет, то додатково ти ще маєш 50%, напевно, від суми ще доплатити. Я тобі дякую. І я тобі дякую. Все, що могла, мені кажуть. Нормально? Буде інтересно. Я старалася. Малий бізнес в Україні – це про людей, які починали з нуля. Про помилки, що болять, і перемоги, які дають силу йти далі. Наш проєкт про тих, хто ризикує навіть тоді, коли здається, що шансів немає. Реальні історії людей, які створюють власну справу в умовах війни. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі. Ми молодий канал, і ваша підтримка для нас дуже важлива.